Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі, у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливий з цікавими. Ну і звичайно, друзі. Ем, сьогодні, так, да, як завжди, але сьогодні, як прямо хочеться про кожного сказати, сьогодні буде особлива людина, особлива людина, але не постійно особливі. Інакше немає смислу кликати людей, якщо вона не особлива. Хоча, в принципі, всі люди, по ідеї, особливі. Ем, а може і ні, до речі. І це філософське питання, друзі, про яке ми зараз будемо говорити, якраз з тією людиною, з якою варто про це говорити. Я от кожного разу. Ем, Думаю, як його представлять що, знаєте, слово митець не хочеться образити, бо знаєте, зараз, зараз тільки митів знаходилося, особливо ну, іноді думаєш, хто це такий митець. От. Но, напевно, що до цієї людини це буде правильного значення. Плюс додамо до нього слово філософ, такий, знаєте. він кривиться, значить, не погоджується. Ну чого, зараз ми спитаємо його. От. І, напевно, такий собі пророк на мінімалках, я би не сказав, це норм. Да? А також письменник, літератор, прости господи, публіцист, музикант. Художник, скульптор, власник котів, угу. людина у якої є сап, на якому я не вмію плавати, і, і людина, у якої що ще є цікаво довгий англійський лук, довгий англійський лук. І це все Іван Семесюк. Друзі, вітаю, довгий... друзі. Це дійсно. Я mm. да дійсно довгий англійський лук, Іван Семисюк да. майже. Римуються. Я люблю такі дивні рідкісні штуки, котрі причому не потребують колективних занять. Ну, типу, розваги для самотників. Оце моя тема, так. Іван, і вибач, хочете, пожартувати про. Ладно, не буду окей, розваги для самотників. Це знаєш, якась назва для. Сайту людей, так, все, ладно, хорошо, не буду. А, не я буду зрозумів. Позивати. Ну прикинь, я настільки старозаповітно мислю, що навіть і не зрозумів про що спершу. Ну, да. Класний не. жарт, як на нашу епоху, звісно. Мейстер рекар би так не жартував. <laughs> ні, ні, звісно. <конечно>, <laughs> не до того було. Ну, е, ну чому? І до того теж, бо люди при... в інших висях вообще перебували. Вах. Їм треба було до 20 років настрагати стільки е, потомків, щоб потім, коли ти в 22 вже здохнеш, і ти будеш вважатися старим. Так би мовити, продовжити свій рід, так що не скажи. Ні, Ну для третього стану, да, але ж були там лицарські родини, wow! котрі а віддавали мовити, своїх скільки... дітей часто одразу в монастирі, для того, щоб один син був лицар, Правда. а інший молився за рід. Ну, і так далі. Це просто правильна кар'єра. Один військовий, інший священницьку кар'єру. Це не кар'єра, це а отримання порядку Всесвіту. Іван, це катехон. Я тебе прошу. Ти так, от, от, от видно, що ти Мартина Лютера не читав. Послухай, це було до Лютера. Ми говоримо про середньовіччя. Тоді не було економіки і не було культури в нашому розумінні. Нічого такого не було. Це Добре. було інше. Був Бог і була готика. Оце було. Ага, Бог і готика. Да -да -да. І Бог це, ні, це був Бог, був бо готика і готика це готика Бога. І були коти? М -м, кстати, так. Да. Коти були завжди. Ладно, а я насправді все-таки хочу нагадати, що ну, сьогодні, коли ми записуємо це інтерв'ю, це у нас сьогодні день прапора. Це... Я дуже радий, що нарешті люди почали розуміти, що прапор це, знаєте, не просто якась ганчірка з двох кольорів, а це, в принципі, знаєте, якісь межі особистості, межі народу. Це те, що, власне кажучи, окреслює цю першу сигнальну таку от. Штуку для людини, свій чужий, і це дуже важлива історія, друзі. Коли ти вивішуєш якийсь прапор, це не просто так і, і Богдана ще то, що здається, люди перестали бавитися всі перевертання безкінечні. От якось це хвиля минула. Все, ну, прапір завізовано війною, не треба його перевертати. По-моєму, всі розуміють. Ну, це смішно. Я взагалі не розумію, звідки взялася. Це був дикий невроз якийсь дивний, я теж не розумію, чого. Ну, знаєш, це ж сьогодні що у нас? Поп-культ, а туди входить дивні уявлення про феншуй, наприклад, такі химирання, нью Age і так далі. Я думаю, це все звідти. Тарологи по інстаграму, знаєш, там не знаю. Це, в принципі, Хтось придумав, що. Як це все робить, хоча ми не точно. Берд, це бачу. А взагалі, якщо ви раптом друзі, не в курсі, то ці кольори до нас прийшли з Галицько-Волинського князівства свого часу. А, і, до речі, до певного моменту це був прапор саме Галицько-Волинської історії. От. Але поступово так вже сталося, що от він став через, скажімо, плин історії українським прапором. Добре, у мене да. питання до тебе таке. <кхів> до речі, все-таки повернувся спочатку. Чи всі люди особливі? Я ти, так... Ні, я так не вважаю, як і, і ти. Навіть здається? українці. В... Ні, бувають особливі колективи в певному історичному відрі... відрізку, коли у нас відбувається якась інспірація, і ці люди виражають щось, от як ми зараз, да, ідею свободи, ми її маніфестуємо. Тому в цьому смислі українці звичайно особливі. Але взагалі це спешл, спешл те, що зараз достатньо популярно, особливо коли виховують дітей. Ну скажімо так, ну типу на заході, хоча би теж захід. Я не думаю. Я думаю, іноді треба чесно казати людям, що ти ніхрена не спешал, чувак. А хочеш бути спешл, працюй над собою активно. Тоді ти будеш особливий. А поки ти не особливий, ти обикновенний. Більше того, ти ще й тупий. На просто... тебе розіпнуть тепер да. Все. Але мені здається, це набагато корисніше. Людина має знати, хто вона, що вона, да? і їй треба допомогти. А робити вигляд, що вона одразу класна. Ну це ж не так. Навіть якщо вона українчик маленький, навіть якщо українчик. Да. Ні, ну ясно, всі вади при нас залишились. Куди. Попереду великі виклики, І саме от пов'язані з нашими українськими владами. Це зараз у нас вселилося якась, знаєш, ну якесь воїнство небесне. Ну це так. А, але ж воно виселиться. Щойно буде якась така нормальна, осяжна перемога, побіда. І знову повилазить. Ну, ти бачиш, що з центру до Прямо прям Це від, просто капець. Да, ну це па, ну, паніка, істеріка. Я не знаю, що з цим робити. Ось, будь ласка, ларьники. Ні, ну тут така ми з нами. Воюємо за це. Вже да. в принципі. Слухай, ну цей ларічник стих уже після цього ще один скандал. Ти ж бачив старий зубом цю історію? Ой, це, це роз... просто батька. Вони... Вони... Мене, слово... Мене слово Ткаченко, воно викликає просто такий, як це батбатхерт. Просто ви себе міністр культури, який вирішує, що треба зробити стільна модна молодежна, щоб нікак у проклятих попередників. І тому кличе піар-агенцію. Яка була відома тим, що в минулому ще році робила екщенж з пітерським модним да, піар-агентством, да, друзі. Ну, плюс знаю, що цю публіку, яка по таких агенціях вчаться, саме переважно пласкі люди, модні. Да, типа... А ти знаєш, що чинник Зараз ні. Це рих, колишній рих, Риха. у якого були там серйозні питаннячка, yeah. і Він потім, значить, він був такий, знаєш, такий от класичне хлібала, щоки на да, піджаки. Да. Потім він такий ну, оп, а вот. чочки отрості волоси. Да, здравствуйте. Да, да. Я модний пітерський піар-менеджер. Знаєш, будь ласка. Да. І тому вони там переважно. Плоски мислять яскраво, ну, це все. Нові яскраві враження, нові яскраві враження, ну це деформація рекламіста. Це... Ой, вибачте, Чор... Чор -чор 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 чорні магії сучасності. По суті. Реклама. Слухай, ну якщо це магія, взяти, значить, от всі знають знак тризуба да? і сказати, ну, це знається, це як то не модно. Це ж вже було. Давайте по другому зробимо і знайти жест, який роблять репери. Який означає, yeah. вибачте, процес пенетрації в різні дірки, так би мовити, жіночого yeah. тіла. Це просто no, треба yeah. вміти. Ну, я теж не знав про це насправді, от, але ми що з тим рашуємо. Не речо, тіп, бачив ніколи реперів американських з таким жестом? Це ну, тіпо, не, не, там не та всякі. культура, за якою я слідкую, але агенції в агенції мали би про це знати, якщо вони такі всі модні, трендові і шари такі штуки. Ну, ну, мені здається, діло навіть не в цьому, а в тому, що це взагалі була от, знаєш, це безсмислені рухи. Коніш нахрен це все взагалі було затівати, Заради чого? Навіть якщо б би... не було, не було такого підтексту, Було ну навіщо цього? Я не розумію. Я Поясню тобі, тому поясню. що розумієш, коли ти реально от коли ти не займаєшся всім чим завгодно, чи маємо займатися міністр культури. Ти не займаєшся музеями, коли музеї досі рятують да, попо да. е, по хатах. Люди, ти не займаєшся театрами, ти не займаєшся кіно. Ти маєш нахапство вийти, заявити, що кіно ми знімати не будемо. Денег нет, а ви держитесь. Да? Yeah. Людина, яка знищує один з найкращих, напевно, е, таких символів українського культурного відродження за останні 8 років. Що тобі треба зробити? Тобі треба на день незалежності зробити щось модне, щоб все поговорили і пригласити... Ну ти ж малорос, сраний, ти запросиш кого? Тих, кого, хто ще в минулому році взял екщенч з пітерським агентством? Да, ну, да, да, я розумію. Ну тому, ну знаєш, я от я знову прийшов до тебе, впав в розпач одразу. <laughs> ну пробачив цей кошмар. Насправді ну, це дійсно кошмар. <laughs> Єдине, що я сподіваюся, що він не настільки буде стратегічно впливовий, ну якби на нашу. На наше майбутнє, хоча не знаю, це дуже важливі речі. От із з отак і складається все. Знаєш, коли ти дивишся, ну просто боюся, що у нас може перемогти остаточна поп-культура замість там високої культури. І, і, і от вона. Відповідно навіть перемогу перепаскодить, зафіксувавши її, от в таких от химерних поверхневих да. пласких от образах. І навіть наша перемога завдяки от їм, ті їхнім впливам, може перетворитися на дешеву коміксну історію про капітана перемоги. Гробака рочать пс, мені це не подобається. Капітан перемога, це тобі скажу. Мені здається, гарне було б значення для одного тут найвидатнішого лідера сучасності, як мені здається, капітан Перемога. Капітан Побіда. Хорошо, злобненька, злобненька да. Е, Ну, добре, чесно, я от менше в останню чергу зараз хотів би переходити на пережовування всіх цих стандартних тем, тому що все-таки зараз великі дні, і не дивлячись на те, що зараз точно не час для святкування якихось великих, тим не менше, я сподіваюся, потім вони будуть цей час. І хочеться якусь метафізику знову ж таки з тобою обговорити цього, цього процесу, і прапора, і незалежності, і всього такого. І от Ми з тобою постійно із програми в програму говоримо про ну, таку штуку. Власне, що таке бути українцем і що ми ретранслюємо в світ? Це дуже важлива історія. Да, Про це да. треба знову говорити і говорити. І вибачте, я буду це повторювати, тому що. Е... Чимало людей, мені здається, поки що ні. Ну вони вже слава Богу відчули якийсь тваринний позив такий, знаєш, вони українці, вони розуміють, що це їх. Але що саме от їх вони не до кінця розуміють, да, що за стоїть? Що за тому це я і хочу, щоб ви постійно цю історію проговорювали. Е, я знаю, що ти от на днях їздив, ми з тобою говорили в прекрасне місто Меджибіж. Да, да, і у тебе була була там цікава лекція для молодих українських, там, скажімо так, УСС, ну, розкажи у... про цю історію. УСС, так? Українська молодь за свободу, це така молодь. Бо Ви БСКБІВ УЕСЕС це... точно б називав як це організація да. молодих українських нацистів, да? Ну ЕССО всі власне. Да. Конечно, да. Ну короче, грубо кажучи, це такі студенти, там із Могилянки, з різних різних вищих вузів переважно лібертаніанці вони проповідують у цю доктрину, ну, скажімо так, економічно праві студента, о котри, котрих ідея <тас> цього з'їзду в тому, щоб артикулювати свободи там в економіці, там в політиці, в культурі. І от саме цьому присвячені всі лекції. Були різноманітні лектори, які хочеш і філософі. Он по економіці Краснопьоров, пан, приїздив з останнього капіталіста. <тас> ну і мене запросили м, теж рубанути лекцію, і я придумав тему. Е Індивідуальна свобода і українська ідентичність. Як це, Ідеальна тема. Да, як це, про що це? І оскільки тема дуже контекстна, з одного боку, з іншого боку, для мене, я вперше це публічно проговорював, вийшло дуже стихійно. У мене таке відчуття, що переді мною сиділи студенти, я взяв відро фарби, знаєш, калатав і вилив на них просто. Просто цю тему. От індивідуальна свобода. Тому що. От саме от цього словосполучення там не, не було, воно не, а воно найголовніше. Хоча воно там не промовлялося, там промовлялися там, економічні свободи. Що це таке? Пан Учайкін приїхав розповідати про, про там, зброю, зброю пов'язану з цим Громадянською там, певні свободи і так далі. А от що таке індивідуальна свобода як категорія, от про це я і говорив. Mm -hmm. Точніше, навіть це була не лекція, це була якась проповідь, як я йому і сказав, що це проповідь сумасшедшого. Mm -hmm. Сприймайте це так. І моя задача була дати цю барву просто, щоб всі да-да-да, Дійсно, дійсно. А якого кольору свобода, скажи, будь ласка, ну наразі з жовто блакитного звичайно. А борсинів вона змінює вона. колір. Я думаю, ну, я думаю, змінює, звичайно. Тому що це ми зараз маніфестуємо свободу. Та? А ще нещодавно таким. Прапором і списом свободи е були сполучені штати значною мірою. Ну і, ну і залишилися теж так? тому це такі як ви ну, вимпіл, який передається з покоління в покоління, і різні людські колективи видно його от, маніфестують. Ну звичайно, все я думаю, що це обмежена кількість людських колективів е з дуже якоюсь такою специфічною історією. І ін'єкцією свободи в древності ще там, наш середньовіччя, грубо кажучи, як от англосаксонський світ з ідеалом свободи і ідеалом угоди водночас, а так, от, і наш цей світ. От зараз ми, дійсно ми амбасада свободи. Власне, до чого я хилю? І от ми говорили про цю індивідуальну свободу, просто як категорію, що я, як митець божевільно, вкладаю в це. От ми про це говорили і дійшли до такого висновку, що насправді цей, ця організація молодіжна УСС має зробити символ віри, врешті-решт, в котрому буде сконцентровано чітко тезово викладено, що таке свобода. От мені здається, це буде дуже класний результат їхньої праці. Це свого роду, наша академія лідерства для молодих студентів. Ось, і звичайно, те, що їх об'єднує тема свободи, це дуже круто. Причому відчувається, що люди дуже по різному вкладають в це слово сполучення ну, різні, ну різні якісь уявлення свої і так далі. Але це не має ніякого значення, має значення саме саме проговорення навіть у цього слова сполучення. От індивідуальна свобода, індивідуальна свобода, індивідуальна свобода. Ми будемо говорити, говорити, говорити про це, і воно нарешті кристалізується в якісь смисли для нас. І моя ідея була в тому, що вісію української ідентичності є цей невроз індивідуальної свободи. Ясно діло, що без української мови, без культури не буде ніякої української ідентичності, да. а, а вона може ну, ну її не буде. А, це буде якась інша ідентичність. Да? А, без цієї вісі свободи всередині її точно не буде. Вона просто буде безсмисленою. Ну так? може бути українська культура сама по собі, яка сама себе відтворює. Вона не матиме смислу. Але вона може існувати. Так існує багато народів, багато культур, котрі просто самовідтворенням займаються. Ну, ну знаєш, котрі Наприклад. втратили смисл. Там. Ну мені здається, з певного моменту там німецька культура в тій ага. формі, в якій вона зараз існує, ну вона не продукує смислів. Ми стівніється, так не також. продукує, так. Да. Ну, не будемо там, типу, приміжувати великі народи. Ми ж не про економіку. Хто це одна з наймогутніших економік світу. Економік світі, так, да, да. ну, Вони от. це зробили смислом. Ти це розумієш після 45-го року. Ну це Ось, ж так, ж... друже, це не жарт. Німці зробили. Ну, це, сучу ну, це себе жупел. Це. це ж не смисл, це жупел. Дивись. Дивись. Смисл, який не виходить сам за межі себе, от ви ну це не смисл. Ну так справа в тому, що просто вони для себе вирішили, що вони сильно помилились, принесли своїми смислами великі біду. Да, і тому, да. значить, тепер їх смисл в тому, щоб довести. Ні, ми ж це на велика що, нація. Мовляв, ідея в тому, що. Ми колись вам уже запропонували деякі ідеї, вам не сподобалось. Тому ми вирішили робити вам да, Ну, так, я розумію з одного боку. Так і є. Напевно, так. Як ви вони там називалися з Радянським Союзом? Ми вже принцип, який Віллі Бранд сформулював: Вандель дурхандель. Тобто, типу зняття протиріч через торгівлю. Так, да, це зрозуміло, але все одно і е, е, німецька культура ну, вона не дає трендів зараз. Мені це зараз дуже шкода, Чути як старому фанату всяких там да, Єгілій да, да. е, Віоти Шілера Веко, Мені ти розумієш, не це не величезна вагна. трагедія, тому що це дуже могутня ну, культура, дуже однонаправлена, така домінантна, да, тим і небезпечна. Ну, в принципі, в цьому цей причина катастрофи, яка сталася в 45-му році. У них в 33. Ну да, да. в 33, -му, 45, -му, в тому плані, що от вона настільки домінантна, і от коли ти такий весь однонаправлений домінантний, і ти не туди повернув, тобі, всі за... да, тобі все, типу. А якщо ти весь такий, якби Росію смисл є такого типу культура. Це так? русня, якраз, так? Да? То ти такий, ти можеш завжди пропетляти, і так далі. Русня? Да, як русня, русня пропетляє? Да. До речі? Ні, ні, вона вже не пропетляє. Просто прикол мені здається, Богдана, що майбутнє, в яке ми зараз от всі летимо незрозуміле і в котрому будуть такі сюрпризи, що ми охреніємо, ми навіть не можемо їх передбачити. Воно настільки складне, що такі ну тупі речі, як Росія, ну просто вони тут не не попадають. От і все. Якби воно було складнішим, хитрішим воно не може бути хитрішим, бо це імперія. Імперія дуже тупа історія. Насправді імперія це історія про військовий прошарок. Власне. Всі, решта, мають служити цьому прошарку, да. і воно завжди щось має захоплювати. Я б сказав все. так, що якби Росія це була низкою корпорацій, е, да вона мала шанс. А вона такою була в 2000-ті, Я тобі скажу. Да, Нам бу, була спроба таки встати. Да. От але ка Росія потім... мала шанс, незважаючи на те, що все рівно це ну, геноярка, і я називаю її геополітична плювательниця цю огромну країну. Це змінив 2012 рік і болотна, да. коли Путін. Да. Злякався і перетворився на статус. Такі спрощення в доробила в майбутньому точно немає, що родити. Тому вона не попадає ж. Ну, а ми. А ми, я думаю, знаєш, як небесна корпорація, попадаємо ще як. Ми попадаємо. Тому да, саме тому я і кажу, що місію, от нам творчого класу в Україні нам, от має бути розбить її ну, життя осмисленим, це не тільки от оспівування, фіксація війни, чим він зараз нарешті займається. А пропаганда, артикуляція і проповідь у цій категорії під назвою Свобода. Навіть просто повторювати як побупа Пуга друзі, земляни є така категорія, свобода, особиста індивідуальна свобода. все це це західна цивілізація типа, давайте про це говорити знову. Так а що хіба не говориш про задача. це? На, на це наша задача, розумієш? Але річ у тім, що ми зараз вже можемо знайти такі несподівані ну, якби відповіді на Наприклад. це питання. Слухай, ну я дивлюся взагалі, як би як, ну, як це районний містик на цю категорію. І насправді це теж можна і в прагматичну площину цілком ці смисли переносити і обговорювати. От. Е Чому що... ми можемо здивувати Захід в плані індивідуальної свободи, поясни. Чим наша трансляція? Ти маєш на увазі, от, що не так на Заході, наприклад, з розумінням індивідуальної свободи. Вона ж там навпаки доведена вже до якихось ні, ні. Абсурдних. Ні, ні. абсурдних речей. Ні, типу ні. будь, типу, пофіг, що там, наприклад, бути, грубо кажучи, товстим незручно. Це я кажу, як товста людина, колись зараз себе до ладу приводжу. Типу, будь товстим, це круто, чувак, забій на всіх чувак, ти вбиваєш своє здоров'я. Тобі від цього погано. ні, так. пофіг, це ж індивідуальна свобода. Ні, дивись, я, це ж, я... Це ж, бі... я говорю, не прикуп. Ультура соціальне ж таких штуки, насправді, ж колективної свободи не існує. Це строго індивідуальна категорія, а те, як вона відображається в колективному, це ну якби знаєш, ну як тінь насправді так, в театрі, театрі Кабухи. Я тобі скажу так: що якщо по ну, от, якщо от, глибоко зануритися в тему свободи, що таке свобода для людини або відсутність свободи, то головне поневолення, от головний фактор, який є у людини, це е, поневолення якби тиранією часу і простору. І що уже так зовсім глибоко подивитися, час і простір. Так? Ми не моїм обумовлені. Розумієш, ну тим фактом, що ми з'являємося не тому, що ми цього хочемо, і помираємо, не тому, що ми цього хочемо. Сибіцюк. Розумієш, у біблії від приводу цього все так. написано. Да. От я до чого? Якщо такі речі теж треба обговорювати, тому що от питання свободи, воно нас одразу виводить на тему смерті, звичайно. А сучасна цивілізація уникає цієї теми. Це правда, це правда, тому що це така, ну як би це сказати, щоб нікого не образити. Цивілізація родини матері. Знаєш, її не цікавить смерть, її цікавить кількість випередишів типу, і таким чином розмноження типу, своєї сутності. І ми тому тропія, смерті, смерті її не цікавить абсолютно. Ну, то есть, це такий конвейер смерті, в котрій смерть не артикулюється. От. І мені здається, саме тому ми повинні должны, должны, маємо говорити про свободу, і причому саме в індивідуальну свободу. Ти що це означає, по-твоєму? Особливо от врахуванням цих цих моментів, що Україна зараз за цю свободу а, правда, це така сама в так, містичному сама, яка, контексті є. це сепарація від простору і часу. Так, ти зараз опять свої буддійські штучки прочнеш проповідати? Ні, чому в християнстві це ж є такі штуки в усіх хазмі якому-небудь. Це тому, та сама молитва практика в усіхазмі. Вона вже для цього і відбувається. Власне, ти ну коли є тільки ти і Бог, а простір і час. Це вже ну, тіпи, не впливає на тебе. Ти від нього не залети, не у нього в полоні. Ти є в моменті, розумієш? Ну, тебе ще є вибір. А, ну, основа таких осново таких положних речей. Ні, ну просто до того, що час і простір це просто. Властивості безкінечного моменту, можна так сказати, отак, от, от. Е, просто розуміння таких речей і проговорення, це важливо, і е, так, це може дивно звучати, якось непрактично все, що це за містичні приколи і так далі. Але якщо нам ця тема звучатиме, то звичайно тема свободи буде виплескуватися і нарешту сфер, в котрих ми живемо цілком практично, таких як економіка і так далі, тому подібне, і культура свобода. Це має бути наш прапір, наш невроз, наша хвороба, якщо хочеш. типу, ну або навпаки, наша чеснота, це може бути і вада. Насправді ну, завдяки цій ваді, ми свого часу стали нас розіграли на шматки більш тупоголові, але прямо орієнтовані, скажімо так, інтенції, типу там вибачі, і російської імперії, німців, австрійців і так далі. Ну слухай, де ті залізні імп. Котрі всіх роздирали да, і роздерли Річ Посполиту три нема, рази нема. А Річ Посполита, як така метафізична, спосіб зараз? організації і спосіб співіснування колективу великого, воно бас знову вигулькує. Ну. ну, значить, воно ефективніша. Ну, так виходить. Я тільки якої ж крові завартувало за останні кілька століть тій річі Посполиті. Ну, я тобі скажу так: що всі серйозні проривні штуки вони завжди через втрати мають Зачати. оплачуватися людським життям. Людськими життями, так. Да, да, да. Особисті досягнення теж через біль. І в спорті кругом. Ну це теж правда. Да. Окей, ну я все-таки е, добре. Я все таки хочу дуже в таки повернутися до не те, щоб до конкретики, то куди ж уже конкретніше. Ну <свісно> я маю на увазі, от е, та свобода, яку виборює Україна, це про що? От що ми? Ну понятно, що ми виборюємо там нашу свободу від того ж там від російського цього молоха, свободу бути, хоча б спробувати зрозуміти, хто ми є, а не частиною цього величезної імперської срані, яка в принципі це вже здахляк, це ж вже не імперія. Ну Богдан, я зараз скажу таку річ. Можливо, дивно, не знаю, що про це скажуть там слухачі. І глядачі. Ну, знаєш, є таке поняття в християнстві спасіння душі. То є таке да. поняття. Ну, от е, йому відповідає там ще один термін з іншої традиції, це пробудження або просвітлення. Да? Угу. Е, коли ми говоримо про корневу свободу, от основу основ архе свободи, оце воно і є. Це просвітлення або спасіння душі. Решта свобод, якби розгортається з цього. Я до чого? Я до того, що якщо ми ну, в наших спільних дискурсах знову з'являться ці прекрасні поняття, такі як спасіння душі, тільки осмислено вже, не як наша частина просто якоїсь культурної традиції вже незрозумілою, мутною, з якимись там вонючими попами. і яйцями. І горілкою да. А коли ми цей словник перезберемо, так, ну, і знову почнемо говорити про такі. Ну, коротше, знаєш, як хтось як казав, Бог помер, ніше. Треба, що він заново народився. Ми маємо його народити. Але це не означає, що ми маємо стати знову якимось. Ну, як Йдеться не про відновлення якоїсь упоротої, архаїчної такої релігійності в найвугарнішому ну, да, смислі цього да. слова. Ні, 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 абсолютно. А в тому, що ну, знаєш, та, та ж нагорна проповідь, вона нарешті має бути, напевно, знову перетворитися не з дивною, мало зрозумілою, або навпаки занадто зрозумілою, типа фігні з книжки а В дискурсі, в суспільному, розумієш? Ну, коли от, вчора в цій студії з'їв втраті, а Владикій втраті зоря, розумієш. Ну, ми, правда, з ним про такі, на жаль, високі речі не встигли говорити, бо ми про московський патріархат говорили, вибач. Mm. Бо треба єрість випалювати. Про політичне. Треба да, єрість да, випалювати, ти да. да, розумієш, не вистачає нам інквізиції, ну, іван, да, не вистачає. Да, да. <світ> <світ> ну, коротше, я думаю, в тому смислі, що ну, рано Бога мочканули, я би так сказав. Це люди вимачканули да, да. типа в своїх е, уявленнях. І треба заново розбиратися з цією категорією. Тому ну, от зараз я думаю, що у нас в Україні. Є для цього шанс тим паче, сна що настав, наприклад, українська філософія ну невідома в світі, тому що будемо відвертими, як школи такої не існує. Просто ну тільки у нас є маса філософій, котрих не існує. Вони, типу, якби є, але насправді ж їх нема. Ну у а, але сковорода. у нас був сковорода і герметик, і людина, котра сказала не таку важливу фразу Світ ловив мене і не спіймав. От про це він говорив, про сепарацію від колективного рісавич це. Про сепарацію від колективного, цю, про цю індивідуальну свободу він і говорив. От, че віч. Просто ми, ну знаєш, ми втратили ці контексти. Ми, ми не розуміємо, як мислили люди в XVII столітті або в середньому Тому нам це здається чимсь таким. Ну просто люди щось там балакали, писали, будучи досить наївними до того людьми, знаєш і так далі. А насправді, це брили. Це були брили, це була потужна цивілізація, яку ми. Ну, досить наївно зневажаємо і вважаємо, що ми краще, ніж вони. Я так не вважаю точно. Е, єдине, ну, я взагалі вважаю, що ХХ століття це досить дивне століття в цьому смислі. Тобто, з одного боку, звісно, це assim. століття абсолютно фантастичне. З іншого боку, у мене таке велике враження часто виникає, до речі, з точки зору економіки, це підтверджується, що цей, ну, як би сказати, Ну, ти, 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 ти це назвеш історію про, про безмежну віру в прогрес. А я тобі кажу економічним терміном скажу, що за великим рахунком... От зараз про це вже в принципі, скоро Нобелівські премії будуть видавати. Економісти довели одну дуже цікаву штуку таку: що оцей от безудержний зріст, зростання, от таке, капіталістичного характеру, да, грубо кажучи, яке реєструється останні 250-250 ну, років. Ну, весь час поки існує капіталізм, власне. По суті, ну капіталізм трошки більше існує, він все-таки існує десь з кінця 16-го Ну, якщо все осмислене, так. Так от, насправді це історична аномалія, якщо порівнювати з тим, що існувало завжди. Тобто, в принципі, нормальний стан для людського суспільства це стагнація. Ти розумієш, за да. руки браку. І більше того, я навіть думаю, що взагалі економіка сама по собі, це теж, ну, типу, ну, не теж не норма. Були часи, коли по суті не було економіки Вона, в нашому сенсі слова. А діло не в тому, що добре чи інакше, інше ціле покладання, розумієш? Наприклад, ціле покладання, як ми з тобою вже до речі, тут говорили, що ідеологія сучасної людини це нарцисизм, та? так а в якби його практика і така оперативна реальність це нові яскраві враження. Все. Ну, це покоління Ось... дофаміна, да. таке, знаєш, от, да. дофамінове да. покоління. Да. Це покоління Вічею, котре ховається за цим кнопочкою нових яскравих враження. От. А може бути інше ціле покладання, абсолютно. Просто нам здається воно дикунським, тому що ми навіть втратили вібріси, да, оці, котрі можна було це відчути. А хтось є на, на, от, на нашій зимній кулі, з твоєї точки зору, хто не втратив оці вібріси? Якийсь народ. Чи хтось я думаю, всі вже втратили. Ця цивілізація загинула. Ну знаєш, ота цивілізація, як би сказати, котра від неоліту до ХХ століття, вона ж проіснувала саме до 20-го, не до 18-го. дев'ять середівча закінчилася 16 столітті. А де-небудь в Тібетської Народної Республіки в горах вона тривала там до 50-х років двадцятого століття. Ну дав спосіб життя і самовідчуття себе, да? Типу, це во ще недавно воно було. Е, і от його нема всередини ХХ століття немає е, тієї цивілізації, з якої до нас е, прийшли якісь уявлення і стали модними, і стали частиною поп-культури, там буддизм да, і так далі. Це там було народжено. І досі це має попит. Тому що там є такі відповіді, на котрі сьогоднішня цивілізація не дає. Наука не дає відповідей, вона дає відповідь на те, як типу, все робить. Але для чого, але вона, для не чого не вона, вона не дає відповіді? Саме тому ніколи такого не буде, що, скажімо, там зовсім зника релігійність. Тому що я знає, що казала в 19 столітті релігійний інстинкт, що таке васово сполучення. Дійсно, він є в людині, от є цей інстинкт. Давай подякуємо французьким мислителям, які. Наполегливо 200 років да. нав'язували європейській цивілізації відмову від релігійності, да, і, і такі нав'язали почнемо, дякувати енциклопедістам. Цим поколінню енциклопедистів, вчених, які почали а, просто припарувати на шматки цю реальність. І, ну... ну це дідро Русов, да, Альтер, да, це вони розпочали. Хоча я, як... в мене є певний піотет до цих людей, тому Ні, що ну, звичайно, це... забрили це інтелектуальні, люди... на відміну від сучасних yeah, всіх я Але, але цих вони цих. заклали бомбу, бомбу, в якій ми живемо: нарцисизм і нові яскраві враження. Тому так, що. Ти зараз схоже на, на релігійного хорошу, ти такий, прямо Ігнатій лайола на мінімалках. Ти це розумієш, Іване? Да. Як казав Тарас Компанченко, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Ні, Богдане, я настільки сепарувався від колективного, що не дай Бог, ще там церква якась. Ні, ні. Так ну прийдеться церква своєї мені робити. Іван. Ну тоді там буде один член, тільки я і е, е, моя кейса. Да. Кішка. Іване, ну так, так, так діло не буде, так грошей не дадуть. Мені не треба грошей. Ну, мене це немає. Це погана трансляція для бойця Я тобі сказав. Ні, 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 ні. Вони не потрібні в тому плані, що в мене немає якогось центробіжного там бажання їх там мутити. Ну просто яке не діло, що я від них не відмовлюся. Але я навіть не можу сказати, що я поважаю гроші або ще ні, абсолютно. А, добре, ладно, давай поперемось до історії зі свободою і так далі. А, от Категорія ще одна, ну, тобто, яка, я так розумію, що свобода і незалежність це ж, в принципі дуже схожі речі, як тобі здається, бо у нас не незалежності. Так, так. і так далі. Так. Це, ну, скажімо так, одні і ті самі назви одного, того самого, чи все таки є якась різниця? Ну, Слухай, ти ж розумієш, є. це контекстні речі, але є такі от знакові слова, особливо цікаво, е, можна себе визначати. Через оптику ворога, наприклад, так, тому що вони якби прикалуються на нами і називають нас незалежні mm -hmm. і свідомі, і іноді свідоміти. Mm -hmm. так, але ж які два могутні слова за цим стоять свідомість, свідомість усвідомлення. Mm -hmm. Уявляєш, що таке це оце, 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 усвідомлення? Це є присутність тут і зараз, і це є відповідальність перед самим собою, коли ти не в мутному якомусь такому стані знаходишся, а ти все січеш і все бачиш, розумієш? І, і незалежність. Незалежність, розумієш? От, от так от нас бачать москалі. Це дуже інтересно. Тому, знаєш, от якщо кажуть ну, ці от три слова, найважливіші в християнській традиції любов, надія, віра. Да? Я би сказав, що любов, надія і свобода. От мені здається, віра ні. Віра, ні. ні. Все-таки час віри минув. А ми Людство все-таки подорослішало, і воно може обійтися без віри. і Замість віри буде просто гнозис чистий. воно і так знає, що до чого не треба ні в що вірити. От. Тому любов, надія і свобода. Оце mm -hmm. прям круто звучить. Треба mm -hmm. набити татуювання. На лобі. На попі. І це тоді не побачить ніхто, тільки кран твоєї ванни, Ніхто. Бачиш, отак, от. тому що це не в ім'я щити якоїсь, а для себе, для серця. Який смисл робити татуювання Іване для серця? Для себе Та, взагалі, так, робити так, для татуювання. Себе, для себе. Я, мої всі татуювання це якісь етапи життєві. Я не б'ю для краси для краси. Ну, типу, не складно прикрасити, тому що я не дуже красивий. Ну от тільки вуса для краси. А татуювання вони щось, щось про щось нагадують, про щось важливе. Тому я обов'язково б'ю. Цифру 2022, тому що в мене вже є два роки набитих на мені, які дуже вплинули на моє життя. Ну і 22 рік. Безумовно, його треба набути. Час мене, ми війна закінчиться в будь-якому разі, і вона не триватиме вічно і або там супер-супер довго. Я думаю, ми ще будемо молодими і не встигнемо посивіти, а ми вже будемо в якомусь іншому етапі, і з іншими викликами, можливо, дуже хмурими. А може і прекрасно. Цікаво, цікаво. Е, ну, я не можу не спитати тоді традиційна історія. Тобто, ми вже багато разів препарували російськість. нема смислу повертатись до цього, тому що дійсно, на мій погляд, до речі, дуже хороша дихотомія. Ми це свобода, вони це рабство, ми рабство, це незалежність, вони… Да. залежність введена навіть в ранг уже ну, да, віри, да. культу, секти. І Ще вісі. одна пара може бути антитезова: вони це ентропія, а ми це інформація, тобто знання. Uh, ну, от усвідомлене знання, це от антитеза насправді, ентропія. Тут так і є. В чому річ. Uh, ну, окей, а ти мені скажи, будь ласка, такий момент. Знову ж таки, якщо повертатись до концепції незалежності, розумієш є і інший момент. От, наскільки український народ, от ми постійно любимо дуже говорити про суб'єктність, що нам є uh -huh. треба набути цю суб'єктність. А, ск... а, ну, ти розумієш в чому проблема тут питання навіть не тільки в колоніалізмі. в політичному смислі суб'єктність чи якого ввод в, в, в будь-якому? Хоча політичне це найперше, що приходить ну в принципі на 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 розум, Суб'єктність, суб'єктність як Там воєнно політична, суб'єктність, наприклад, хоча б а потім так. уже будь-яка інша. Е, просто наскільки українці готові до цієї суб'єктності і реальної незалежності, бо за великим рахунком, а українці незалежними, от повністю від всіх, ніяк ніколи не були. Ну, що значить, ніколи, ну майже ніколи. Це Ми були само... частинами великих. Дивись, ми ствоми, ми один з тих народів, які створив от феномен річі Посполитої, феномену такого вільної демократичної по суті республіканської ну, кіні держави, дали, дали, і так далі. Мали своє і самоуправління, і свої еліти умов... і в... саме та мощні так. там всемі, і все що заводить. Безумовно, я просто маю на увазі, що наскільки українці вже готові до. Повної суб'єктності, повної незалежності, Слухай, Ну, вже хочеш не хочеш, навіть якщо ти не готовий, ти мусиш, придеться. мусиш цей мішок перти. Ну тому що да, прийдеться. Ну а х, ну, а хто? Хто? Ну хто ну Я як? Знаю, як? Ну це такий виклик. Ми на нього відповіли. Країна, по суті, переживає тріумф, не усвідомлюючи цього. Тому це, що тріумф. це, тріумф. це що смерті десятків тисяч людей. Це тріумф. Це... Смерті цивільних, те як уже прямо говорять високопосадовці, більше ніж Нагасакі. з да, тріумф це тріумф, тому триумф що тріумф духу. От чого, і це тріумф ЗСУ, тріумф суспільства, волонтерської спільноти і духу українського. Звичайно, тому що сам знаєш, що якби. Ну, які були там у багатьох сильних мірах, сяго, плани і взагалі уявлення про те, що з нами буде. Ну це правда сталося не те про що. Ну можливо, хтось і передбачав саме такий хід події, не знаю, якісь аналітики. Десь нову в цілому ні, ні. ні. ні бачиш, осталося отак. От що це як не тріумф? Це тріумф. Це тріумф, причому такий, що тріумф і ми... волі. Тріумф волі. да. Хай буде краще тріумф духу, щоб не було. Скабієва, привіт, це для тебе. діло. Чувак, ти речі, тобі буде смішно. Сьогодні це просто ти сидиш. Значить, є там такі тварина в Росії, Слуцький. Ну, коротше, типа там, mm -hmm. член там хто там сенатор, не А, Ну, я щось чув навіть. Да. Він етнічний єврей. <клес> ну, так уж сталося. Ну, таки на насправді. І, Значить, він е виступав значить, на похоронах колись любимого тобою. Ну, я жартую, просто людини, за якою ти як за комахою споглядав Дугіна, да, да, да. Дугіна. Недавно я недавно відписався від нього. Правильно. Запаси, а пар... ти знаєш, що яку він фразочку сьогодні видав? Один народ, <клес> одна перемога, один президент. Один президент, айнрайх. Я так думаю, чувак, я все розумію. Ну ти взагалі вроді як єврей? Тобто, ну. <клес> <кл Нічого в тебе в голові не щелкає на цю тему. Напевно, Давай, ні, просто... тому що погано, погано освічена людина, скоріш за все. Ти думаєш, от прямо, от, тобто, Айнфюре Ренфоган Райк, ніхто ні. Просто не считаю, да. Ну, Слухай, там криза така була освітня за всі... ну, скільки, А йому нас не років, було? скільки йому років в цьому доречкові? Йому там уже полтос. Блін, мав би Бін считувати. Він радянський долбанів. Я мав би мав би зчитувати, звісно. Да, да. Я просто не розумію. Тобто вони це спеціально цей косп. От, до речі, да, от, Хороше питання. Я... Mm. Вони ж реально навіть знак З, вони все сперли у нацистів. Все. Повністю для о, чого я не можу зрозуміти це? типу, що вони так довго вдивлялися такого... і робили з них ворога, що вирішили стати на них схожими. Ця зетка такого значення не мала великого там ну, не мала, було... але воно було. Да, Слухай, Я чесно кажучи, думаю, так що звернулися до якоїсь ну гури реально до рекламістів. Що треба банда здворити... бандеджиці чи да, да, московських якихось отаких, от, от ублюдків, котрим, котрим треба було зробити брендвук. І все а Емі, якраз свіжий кокаїн за дивись. Ві, ві, просто відмиваючи бабло. Думаю, там дуже багато на цьому вкрадено. модніший який небудь Артіємі Лібідів умовний, да зробив їм от такий брендбук. все це було Ці, просто замовлення. Це замовлено. я розумію. Ну ти розумієш питання в тому, що воно ж уже більше ніж один символ. Вони реально косплеть нацистів. Да у всьому я і почему добре, що цього. ті ті люди, котрі це зробили, якісь там спеціалісти Артімілібідів, це прекрасно розуміли, і закладали все, типу, якби і елемент прикола. От інша справа, що хто ж міг догадатися, що до такого це все розгорнеться кошмар. Але виходить догов... чувак і говорить, просто я ще раз кажу, етнічний єврей, da. і повторює фр нацистські сили. Я да я причому я ж кажу. Я думаю, що і весь цей брендбункбук був створений якимись московськими хіпстерами з елементами тролінга навіть цієї системи. Бачиш, але от він ну от мені так здається, інакше це пояснити неможливо. Просто я, от, якщо говорити про цю нашу незалежність, і так би так би мовити, от всю цю нашу історію. Ну от до речі, теж питання. А ти кажеш, там хочеш не хочеш. Ну, грубо кажучи, коли тобі стає 18 років, ти вже починаєш сам відповідати за себе, хочеш ти цього чи не хочеш. Усвідомлюєш ти це ще чи не усвідомлюєш? Але по факту це є. І от у мене питання таке. Знаєш, я от дуже часто завжди казав, що от на жаль, ну так вже сталося, що новітня українська там ця політична нація. А, яка от наново почала формуватися з там кінця 80-х на початку 90-х років. Ну, їй реально на початок війни в 2014 році, і зараз вона була підлітком, по суті, таким собі, дуже молодим, ще no. дуже неосвіченим. Е, Слухи, на... В 13-му році вона була точно підлітком в 2014, почала mm -hmm. дуже швидко дорослі. Шоти да. стало таким юнацьким організмом. От, ну, та... Зараз ми мало, мало, дуже молода нація. Тобі. Ну якби. Хоча ну, по, по я не кажу про. Вік середніх людей, ну, тим не менше. Ну, знаєш, теж дивна штука, з одного боку, очевидна тисячолітня тяглість. Звичайно, Є інституційна, в тому числі. Але... але от, Але але, в той же час і така от. Це ж тебе не британська нація, де прямо ти дивишся на молоду людину, а на тебе через неї там. Ну, якщо там особливо там людина, да, то ти, да, ти бачиш да. таке враження, що на тебе тисяча очей так, через тебе да, на них да. дивиться. Через яких не було голодомору, переривання бізнесів. В традиції, та, навіть та, у німців да. ця історія все одно є, хоч там да. перервана там, духовна сутність вирвана з м'ясом. По суті, да, да. От, Але люди є. От. А от тут, тут мені дуже цікаво, як ти це оцінюєш? От українці вони які? Через нас дивлять, бо знаєш, ну, от моя дружина, яку ти дуже добре знаєш, яку іноді коли її в очі дивлюся, в мене таке враження, що дивлюся в очі якісь тисячолітній українській жінці. Mm. Ми... Ну, це напевно від людини може залежати, але все-таки в Україні. Оця тяглість, як вона проявляється, з іншого боку, ти дивишся на наш народ, і ти Безумовно. розумієш, що він, він юнацький капець. Він та юнацький, це зрозуміло. Але це от сиве середньовіччя, от, от через очі наших людей дивиться на світ. Це абсолютно щось Виражає, виражається це в тому, як люди приймають рішення в критичний момент. І все. Мені зустріш на увазі. Оце зараз тікає. Це було рішення в критичний момент. Да? Люди отак от організувалися, тому що тут пам'ять якась і про понімаєш литовський статут, Магдебурзьке право, ідеали гідності, ідеал. гідності <laughs> честі, і от такі ось, релігія, а свобода це наша релігія. Знову ж таки, да, так? да, да, да. А, це шляхетський ідеал. Шляхетський значить лицарський. Ну, це все, типа, уяви собі. Тобто, це якась лицарська сутність. Ну нічого собі, нічого собі. От вона, от виявляється, от весь цей час була, і вона прожила. І Зараз нація прийняла цей удар як лицар. Як лицар. Причому це знаєш був удар, який типу, от я цікаве, ти що брати міфопоетику, таку я би сказав так, що напад Росії на Україну це був замах на вбивство. Це відьма напала на приспаного лицаря сплячого, угу, угу. оця родина, на да, которая да -да -да. пожирає власне дітей. Вона напала і просто хотіла вбити. Сплячого лисаря не змогла. І, і отут сталося для неї. Шіт Хепенс, так. Це було убить, не змогла. Все. Родина. Да. Теж не можу тебе не спитати. До ко... От як ти думаєш, яке прізвище зараз знову прозвучить в ефірі? Боже не знаю. Яке? Ну от подумай, ми вже про нього згадувалися. Стрілков? Ні. -то. Ну, Дугін. Ткаченка. А Каченка. Родина, це настільки нікчемний персонаж, що але цей нікчемний персонаж фігурує таку величезну кількість херні, Да, я знаю, я знаю, що про нього не можна не сказати. Знову ж таки... він інспірує. Просто думаю, це інспірація до яких чортів і зада. Типу. це не він. Він я не думаю, що здатна навіть на такі речі. Це просто якась сутність через нього. Транслює демонічним разом. От і все. От я про що хотів сказати. Ти згадав про родину? Я знаю, що у тебе і у мене велика мрія з дитинства була знести к чертям собачими ту долбану бабу. Все треба робити. Да. Але цього не буде чому, не тому буде. що дуже багато людей вже їй надали нового смислу, що вона ж дивиться на Москву. І тепер, в наступному році, як це чи напевно магнум опус товариша Ткаченка, він лобіює, як ти думаєш що? Правильно зміну. А значить, цього господи герба, ну не герба, а цього серп, серпа і молотка на, власне кажучи, тризуб. Ну, Сподіваюсь, нормальні версії, хоча б не во ці Ну, оці хоча оці. б да, але це велика помилка, і тому що це конкретно зображення родини матері, Це Московія, це вона. І у неї символу чекіста щит і меч в руках у нас ще є шанс довести суспільству, що це дерьмо треба знести к чертям нема, нема. тому що вона стала частиною поп попкультури. Причому ну у вигляді якихось дешевих галімих мемів. Чи, е і все, і все це такі речі має доводити висока культура, але вона не здатна на це. Ну просто вона не встигає навіть не розгорнутися за такий короткий час. А попкультура вона за 5 секунд реагує на все і формує поле, певно. І все, розумієш, і, і висока культура вже просто не пробивається туди. Тому так, да, буде родіна мать оця. Причому я думаю, що ой, це страшно прозвучить, але на такому, як би, символічному рівні це гарантія ще от якоїсь війни з Московією. Це ну, Московію треба нищити. Вот навіть всі навіть все, все її містичне тіло, воно розкидано по всій Східній Європі. Треба нищити, інакше воно повернеться. Воно відродиться, у них з'явиться ресентимент, у них будуть фанати Путіна, історичні реконструктори ФСБ. І заново все почнеться. Буде Ігорі Іван, Іванові Стрілко в майбутньому якийсь, да, і вони знову на нас нападуть, тому що от у нас ми будемо, це ж наша скульптура, це ж Україна, ну вони краще знають, тому що це інспіровано ними. Так. І люди не розуміють, що символи важливі. От я просто не, не розумію, розумію. для чого. Це от, знаєш, цей маразм, коли реально там, типу, стоїть танк, ми його перефарбуємо радянський танк да? в жовто-сині і типу, хай стоїть. Так, да, на голову Шевченка на Тулу Бленіна. Як оце все ну, блін. Ну, да, да. Отак люди змислять. Її треба зносити. Я сподіваюся, що колись ми до цього дозріємо. Просто ну це дорога операція. Достатньо. Ой, просто це просто прям дуже дорого, дорого буде коштувати. Це до речі, я думаю, не останній аргумент, чому вона досі стоїть? Ну плюс це, це така гора. Вона у неї як би, як би сказати, демонічний і ну, імідж, як це сказати? Репутація в цілому в історії Києва. Це одна з цих гір, над котрої птахи, типу, за легендою не влітають. Ну. Нехороша, нехороша. гора. Ну, там звірнецьке кладовище поруч. Да, гора нехороша, і цю, і цю Московію, а це тупо, бо от металива Московія стоїть у, посеред Києва і треба зносити. Я з тобою абсолютно погоджуюсь. Ну вони просто збираються міняти герб. І, до речі, це буде подано як символ дуже крутої да? е культурної політики. Mm -hmm, Ми ж поміняли так. герб. Бачите, mm -hmm. що ви гавкаєте? Не гавкаєте. Тоді от дивись, повертаючись до тебе до цієї історії з лицарем і так далі, я не можу не спитати. Ну дивись, питання навіть не в тому. Я зараз не про особисте ставлення там до там, нинішньої влади, до чі до особистості президента і так далі. Тим не менше, ну скажімо так, ці люди. Ну я не знаю. Ну от як ти поясниш феномен Зеленського, тобто те, що з ним сталося, що він там? Я зараз не про політичну історію, бо я про політику сам можу трендити дуже довго. Тут мені цікаво, от, я ж кажу, ми сьогодні намагаємося угу. метафізичне препарування певних речей. От, власне. Що чому? От, от ну би з одного боку, це, до цієї людини величезна кількість претензій, це очевидно, і то чому і так, і війна сталася, і та, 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 і так далі. Але ну він же не втік, і в певному сенсі він все одно, як, як тільки справді доходить до конкретних справ, конкретного управління і конкретних рішень, ну як символ фрідом і та, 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 зеленський зараз дуже популярний символ ну, то, саме свободи в світі, такі. якоїсь мужності, мені це, наприклад, дуже не подобається, але це факт. І не визнавати це було б брехнею. Я не можу це не визнавати. Ну, звичайно, що це таке, поясни, будь ласка. От метафізика цього моменту. Ну слухай, всі ми стаємо іноді аватарами чогось, якісь історичний момент. Ну просто крізь нас е якийсь аспект проявляється. Потім ми перестаємо бути такими. Ми можемо в якийсь момент стати супергероями, а потім повернутися в свою звичайну нормальність, якби і навпаки, може бути. Інспірація дуже просто. Я думаю, от щось таке. Якісь аспекти просто проявляються і все. Тут навіть йдеться не про суб'єктність цієї людини, так? Mm -hmm. а як ну, як транслятор. Ну, знаєш, тим паче, що це акторський мозок. Да, що, він що, що, що добре, mm -hmm. да, да. і він як актор. Я думаю, ці штуки просто ну, трансляція якось зчитує. Ну, якось, no, це хороше. Тому тут не йдеться про, про суб'єктність цієї людини, ну, на мій смак. Але да, от він молодець. І так от доля його обрала бути тим, ким він є. А, але в подальшому ще й невідомо якого що він буде тим, ким він є. Ця людина, вибачте, я свою думку ні ні ніколи не приховував. Вважаю, що це люди має закінчити війну. Да, да. Але далі я не вважаю, що ця людина да, має очі. Він може вчепитися у владу і. А далі вже не відомо. Буде Горбачов. У мене така версія подібні ну, ну що таке Горбачов? Їздити по світу, який теж відмовився від влади. Ні, тільки... ні, ні, це інша це, це абсолютно інша роль. Ну, інші, та, та. Я маю на увазі, що таке Горбачов? Це значить, що ти їздиш по світу, рекламуєш гамбургери. Да, про це це А Пучма це трошки інше. Відвіді, я, я я російський, у мене є шапка. Да-да-да. от, типу, щось такого перестрочного, типу, естетика, знятися з да да героїв. Це було б нормально. Гідно абсолютно завершення такої кар'єри і акторської в тому числі. Я, чесно, від цієї душі Володимиру Олександровичу Зленського цього побажаю. Це було б круто, так. Мені здається, для нього це був би дуже хороший вихід, тому що дуже високі ставки зараз зійшлися на цій людині. Ну і плюс над ним нависає серйозна небезпека. Особисто це зрозуміло. Чому поясни? Ну, смерть ходить навколо цієї людини. Це як би ясно, і так, ну понятно, напевно ж якісь замахи там імовірно планувалися, плануються і так далі. Ну, в цілому, це видно, що над от висить тінь смерті. Особисто я маю на увазі. Ну я так відчую і от ну побачимо. Побачимо. Ну, звісно, я бажаю йому, щоб він був живий здоровий. Ні, хай буде живий здоровий. І, знаєте, смертей в Україні було і так за досить за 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 дефітак за і так забагато, за дофіга. Досить уже смертей. І Вони ще будуть і, і будуть. Ще будуть. Тому так. на жаль, смерть це точно не вихід в даному вихіді. Просто да, да, да. ну я не міг Але... тебе не спитати про цю історію, тому що ну це ну, власне продовження ні, нашої. Це дійсно важливо, і це цікавий аспект сам по собі. Ну і то, що бачиш, ми от заговорили про смерть, свобода плюс смерть ці речі не розривні абсолютно. В якомусь смислі вони є аспектами одного одного, та але от ці смерті, котрих ми не хотіли, тисячі тисячі. Краще тисячі. Але що говорити про воїнів, то це наші нові безсмертні, та і от саме ця формула, от її треба проговорювати. От нові безсмертні наші, тому що це покоління і те, що сталося за тисячу років існування, от цього проджекту під назвою Русь Україна, важливішого історичного моменту. Може, і не було. Може, хіба татара там татаро монгольська навала в плані, от е... теж така ж метафізика по суті. Да, але ми по програли, програли да. їй. Да. Ну ну не до кінця. Бо Галицька воли не до кінця звичайно. Тому жовто автосиній прапор, друзі, випливає власне, до нас. Власне. Це той прапор тої частини України, да. яка не... Програла війну. Да. Тому ну, це, бачиш, це і не була теж екзистенція для нас, типу, насправді. А от зараз ця екзистенція. Можливо, це найважливіший момент за всі тисячі років нашої історії. Ну, заради зараз. цього моменту ми існуємо, не? Ну, <ріху> не, не знаю, заради цього чи ні, але от те, що ми тут, а, ну, ти знаєш, ну, я вдячний долі, та, що я перебуваю в цей історичний момент, тим паче мені нема на що жалітися, я не в окопі сижу. Тобто, знаєш, я намагаюся робити. Те, що я можу, і роблю це якісно, ось в тому числі ну, і рефлексії, хай може соромно про це говорити, краще з міномета можливо стріляти, але це теж має хтось робити. Ну, я це теж роблю. І Я не міг подумати, що от ми опинимося в такій дивній ситуації. Я людина, яка народилася в абсолютно совєтському союзі, в русифікованому до рівня Новосибірського міста. Повністю російськомовне так, так. з російськими мультиками, з російськими мемами, російськомовними однокласниками, це був інший світ, так, так, так. і це було недавно, взагалі. Такі зміни, ну навіть я не знаю з чим порівняти. Це можна порівняти зі змінами, там які пережив економічними Китай. Да, наприклад, теж унікальна економічна трансформація. От вона сталася така, от культурна культурна трансформація, дуже швидка, прямо унікальна. Навіть е, Чехія, да, котра відмовилася від німецької мови в 19 столітті, мала покоління будителі, е, це було прямо в середині століття, в 20-ті роки 20 століття досі деякі предмети. В університетах викладалося німецькою мовою. Uh -huh. Стільки часу пройшло. Тому у нас от набагато швидше йдуть ці зміни. Це... тому вони такі болючі, тому ну, так все швидко зміниться, все гашно зафіксувати їх, в чому річ. Відповідно внести в архів змін. знаєш, <зум> ну, Типу такого. Пора робити тату? <зум> да, да, да. <зум> ну і напевно, от в якості такого висновку нашої бесіди. Ну, це, до речі, хороша думка, що насправді. Я тут прямо в мене в голові там, знаєш, Небесне воїнство, Георгій Побідносець знищує ЗМІ, який через Чорнобильську зону, через yeah. портал зла намагався, значить, <гум> і, до речі, yeah, yeah. метафізика красива виходить. Ну так ядерна зброя і взагалі у цей ядер, типу, це він він пролам, Ну, якби це якраз інструмент проломлення проламу стіну між, між світами, по суті, між демонічним і між нашим людським. То тобто американці теж це те зробили, коли на японців кинули бомбу, yeah. Це було зло. Ну, це було зло, звичайно. Через цю дірку, я думаю, певні, певні сутності вони х -х, пролізли на цей бік. І зараз е роблять нам нові яскраві враження у вигляді створення всякої дряні, типу, трендів, брендів і так далі. Ну, то, власне, напевно, найтупіше питання, яке тобі можна задати, і саме його я зараз і задам. Як вас звуть, да. ти хто? <реш> да, да? Да. Ні, питання дуже просте. Коли закінчиться війна, скажіть, будь ласка, з твоєї пророчої точки зору? Ну, я не знаю. Просто можна знову-таки спертися на книжку, в котрій мою фаршутка, в котрій ця війна, ну як би сказати, я не знаю. Ну, запророкувати Проречна. і запрограмувати це, мабуть, одно і те саме. Проречене. Да. Або судячи за атмосферу, Ну, Останньої битви, це ну, серпнево-вироснева -серпнево атмосфера, кукурудза, врожай, ну таке. Або так званий Юрій день, котрих два в році. Один пізні, пізня осінь, інша весна. От. Ну це ж умовні речі. Я почув, не знаю. Почув, я, почув, не знаю. Почув, Івана. я надіюся, що це буде серпнево вереснева атмосфера. А, але може через рік, через два не знаю. А може зараз. Знаєш, так і може бути. Цей паперовий будиночок. Він під назвою Росія. Він може себе дуже дивно повести, неочікувано, як це часто буває. Ну, знаєш, як у Толкіна. Ну це Оце да. око загасить і все посипалось. Таке теж може бути. Дай Боже, дай Боже, щоб так воно і було. Ну що, друзі, бачите, кожного разу, коли до вас приходить в гості Іван Семесюк, нічого не понятно, мутно стає ні, якось ні, на душі. ні ні, ні, ви бачите, це друзі. Насправді ми створюємо нову українську велику секту, все по завітам Рона Хаббарда. Ні, ні, ні. Ми проповідуємо індивідуальну свободу. Це треба говорити. Треба прописати у це українське вчення про індивідуальну свободу. Це буде внесок наш нашу загальну людську скарбничку. Це буде так і називається Церква Свободи Івана. звільняюче вчення про індивідуальну свободу. in Ukraine. Ну так, друзі. Так що доєднуйтесь до секточки, і все буде добре. Іван Семесюк, Богдан Будкевич. Побачимось, почуємось до зустрічі. Дякую.